16 шеф-кухарів з різних куточків України на одній кухні готували задля підтримки загону спеціального призначення «Омега». Чим ще організатори благодійного гастроаукціону дивували гостей, бачив мій колега Юрій Куцей. Бійці загону спеціального призначення «Омега» – герої, чиї обличчя завжди приховані від широкого загалу. Вони виконують надзвичайно складні бойові завдання. Та навіть супергероям потрібна підтримка, наголошують організатори аукціону, який сьогодні пройшов у Києві. Благодійна вечеря для підтримки спецпідрозділу «Омега». Всі партнери, які долучилися до проведення заходу, вони надали можливість його організувати повністю безкоштовно. Прапор України підписаний Віталієм Кличком. М'яч і футболка від клубу «Динамо» з автографами гравців. Марка «Руський воєнний корабель» із підписом автора легендарної фрази. Гості мають можливість стати володарями унікальних лотів. А гроші, зібрані від продажу цих лотів, допоможуть відновити здоров'я нашим захисникам, які отримали поранення у боях. Та захистити тих, хто нині виконує завдання на передовій. На реабілітацію наших військових за кордоном, а також для закупівлі комплектуючих для виготовлення дронів камікадзе, які показують себе дуже ефективно на полі бою. Сьогодні я прийшла підтримати наших хлопців, наших захисників, тому що я хочу, аби наша країна якнайшвидше перемогла і вигнала цих загарбників, цю нечисть. Гостей аукціону пригощають одразу 16 шеф-кухарів з усієї України. Втім, майстри кулінарного мистецтва наголошують – на столах жодних заморських коштовних страв. У нас сьогодні класна команда шеф-кухарів, готують різні страви. 6 страв і 3 настоянки. Всі настоянки вони мають відношення виключно до української кухні, з авторською подачею. Долучитися до аукціону вирішили навіть більше гостей, ніж очікували організатори. А це означає, що зовсім скоро наші захисники проходитимуть реабілітацію за кордоном і зможуть відновити здоров'я якнайшвидше. Юрій Куцей, Максим Чеблін. Подробиці. Телеканал «Інтер». Марафон «Єдині новини».